Залишитись без води ризикує Закарпаття вже з серпня у зв'язку з закриттям акціонерного товариства «Дніпроазот», єдиного підприємства, що займається виготовленням рідкого хлору. Водоканали можуть залишитись без очищення води, запасів вистачить тільки до початку серпня. Ми можемо і протягнути десь до 5-6 августа. Но может быть больше, если только не будет дождей вверху, Березнянщина, Перетинщина. Однак нові методи очищення, які розглядають, дуже дороговартісні, адже потрібно повністю оновити обладнання. Само обладнання, ви поняли, якщо навіть без резерву, ми просчитували ще в 2014 році, без резерву обладнання, то виходило 550 тисяч євро. Это без монтажных, без проектных работ и еще 800 тысяч гривен. Это без резерва. Окрім нових методів обеззараження води, вивчають і можливі фірми з-за кордону, де можна купувати хлор. В обласній адміністрації переконують, вирішенням ситуації вже займаються. Це може призвести до спалаху інфекційних хвороб і епідемій. У нас на сьогодні 18 таких господарств комунальних. Звернувся по допомогу до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, тому що Угорщина є одним із виробників хлору так само. І вони відгукнулися вже наступного тижня. Очікуємо прибуття партії рідкого хлору, який буде розподілено. Наразі шукають способи доставки хлору. Тим часом віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ України повідомив, виробництво рідкого хлору відновлено. Паралельно йдуть його поставки з Румунії, тож варто сподіватися, що уникнути відсутності води в області та й в Україні в цілому вдасться.